Самі місцеві ради повинні власним прикладом показати, як слід дотримуватись принципу особистого голосування. Це питання особливо актуальне для Львівщини. Як форпосту всіх національно-політичних та демократичних перетворень в Україні. Львівщина завжди була центром політичного життя держави та еталоном демократії. Будь-які найменші поступки у цьому можуть призвести до руйнації засад місцевого самоврядування та парламентаризму в Україні. Зокрема, фракція політичної партії «Удар» у Львівській Раді відповідно до чинного законодавства України, регламенту Львівської обласної ради, просить всіх колег депутатів неухильно дотримуватись того базового для демократії принципу та закликає депутатів всіх рад голосувати особисто. «Удар» у Львівській обласній раді просить журналістів всіх ЗМІ стежувати будь-які прояви особистого голосування депутатів всіх рівнів рад та максимально висвітлювати такі негідні вчинки народних обранців. Лише спільними зусиллями ми зможемо забезпечити персональне голосування та утвердження верховенства права в нашій державі. Дякую. Дякую. Олександра Небожука.